Вітаю глядачів. Нарешті вийшов черговий випуск, в даному випадку 12-й журнальної серії «Трактори світу». В цьому випуску трактор Eicher Ed25. Давайте зараз коротенько подивимося журнальчик, а тоді вже будемо дивитися модельку. Виробник тракторів це брати Eicher, Німеччина, Баварія. Вона випускала трактори з 1936 по 1990 роки. В 49-му році завод випустив 1500-й трактор, а 2 роки по тому 5000-й. Після того, як більше 160 тисяч тракторів Eicher було випущено, в 1992 році через фінансову кризу фірма розпалася. І одну з їхніх моделей тракторів ми зараз і подивимося. Ось це брати Eicher, засновники цієї фірми. Ось. Це заводська лінія. Наступний нам обіцяють СХТЗ Наті. Це такий самий трактор, як в журнальній серії «Трактори, люди, машини». Ось, зараз ми подивимося модельку. Ось. Вона в такому блістері та в боксі. Запакована. Тут напис наклеєний, що це колекційна модель для осіб старше 14 років. Ось так. Тут матеріали, з яких виготовлена моделька. Пише, що виробник Бангладеш. Тут пише, що фірма французька Ашет. Ось такий трактор. Зараз його розпакуємо, подивимося, що це за трактор у нас. Ще в такому боксі. Так, тут знизу він скотчем заклеєний. Гвинтики такі під трьохгранну викрутку. До речі, в кого такої викрутки нема, можна їх легко викрутити надфілем. Є такі надфілі різної форми. Трьогранні, круглі, квадратні, різні. От такий трьогранний надфіль ідеально підходить для того, щоб ці гвинтики викрутити. Ну давайте подивимося на цей трактор. Eicher Ed25 1951 року. Що, зроблений як ніби непогано, ніяких я негараздів не бачу. Якась фарба чи клей ще десь утік. Ось фари окремими детальками.
тут значок, напевно, фірми окремою деталькою. І тут газова відна труба, окрема деталька. Ось тут також газова відна система пішла вниз. Це вона окремою деталькою. Спереду напис Eicher. На радіаторній решітці також дізель і Eicher є написи. Так, тут видно з боку, як двигун пророблений. Ну, так досить простенько. Тут акумуляторна батарея. Збоку. Задні диски з прорізами, з отворами, шини гумові. Ось тут на полотнику лавочка є. Задні стопи та ці відбивачі вилиті все разом з корпусом. Стопи і повороти просто розфарбовані фарбою. Тут місце водія. Кермо чорне і важіль тут чорним. А все решта, весь салон, так сказати, сірого кольору. Там навіть прилади на панелі практично майже не профарбовані. Якісь там такі чорні цяточки видно. Практично нічого нема. Такий досить простенький тракторець. Сказати так, так собі, але як для колекції піде. Ось зараз я його відкручу з підставочки і ми ще знизу глянемо. Так, ось я його зняв з підставочки. Так, знизу. Що у нас знизу? Тут виходить труба вихлопна. Тут, до речі, це фільтр. Вхідна затягує повітря. Я казав, що це газовивідна. Отут газовивідна труба. Є напис масштаб 1:43. Eicher ET25 пише. Саме тут він металевий, а все решта, що начіплене, це пластмаса. Ось такий досить простенький тракторець. Але для колекції він піде, звичайно ж. Звичайно ж піде. Давайте подивимось його ближче. Сьогодні у нас на огляді був трактор Eicher ET25
з журнальної серії «Трактори світу» номер 12. До зустрічі!